Якщо не в Суперлізі, то хоч у вищій черкаські мавпи виборювали членство у новоствореній Асоціації баскетбольних клубів України «Суперліга». Керівництво об'єднаної структури визначило кількість команд-учасниць. Їх усього 16. До цього списку не потрапили черкаські мавпи та сімферопольські грифони. Перебуваючи в стані невизначеності сьогодні, керівництво команди оголосило про готовність грати у вищій лізі. Минулого тижня у Києві Асоціація баскетбольних клубів України «Суперліга», під егідою якої проходитиме чемпіонат України з баскетболу, презентувала регламент майбутніх змагань. Серед гравців на майданчику повинен бути хоча б один український гравець. У заявленому складі команди – семеро легіонерів плюс п'ятеро українців. Фонд заробітної плати клубу – 3,5 мільйони умовних одиниць на рік. Чотири клуби братимуть участь у двох Єврокубках. Команди гратимуть у два кола. За результатами змагань, перша вісімка грає плей-офф до трьох перемог за звання чемпіона. Друга, навпаки, за право залишатися у елітному дивізіоні. Я думаю, що це буде найрівніший, найцікавіший, найзрілищний чемпіонат. Тобто розривів між першим і останнім клубом, таких, які були раніше, в плані фінансового забезпечення, однозначно не буде. І з учетом того фінансового кризису, який на сьогоднішній момент є. Тому я думаю, що дуже багато буде матчів рівних, цікавих, где все будет решаться на последних секундах. Это то, за что мы любим баскетбол, это то, за что зрители пойдут, я надеюсь, на трибуны. Утім, черкаському клубу до списку учасників об'єднаного чемпіонату потрапити не пощастило. У складі організації залишать тільки 16 команд. Мовляв, кількість менша, якість вища. На своєму засіданні асоціація вирішила, що до 16 клубів можуть прийняти в цьому вищому дивізіоні. Почему 16, почему не 14, почему не 20? Конечно, дискуссии были, но это какой-то компромисс, потому что все-таки мы за то, чтобы все играли в баскетбол, но все-таки элитный дивизион, высший дивизион должен иметь, конечно, и качество. Без качества сложновато. Щодо причин, через які черкаські мавпи не потрапили до щасливчиків 16-ки, Павілоніс відповів неоднозначно. Мовляв, клуб невчасно подав пакет документів для вступу в асоціацію. Та фани команди переконані, черкаському баскетболу загрожує всюдисуща політика. Утім, шанси зіграти в чемпіонаті у мавп є, якщо один з клубів-учасників через фінансову неспроможність не братиме участі у чемпіонаті, або якщо на наступному засіданні асоціації президенти усіх клубів проголосують за їхнє членство у Суперлізі.